В неділю у приміщенні кінотеатру «Жовтень» закінчився триденний мистецький фестиваль «Арт-терапія», який проходив під гаслом «Таких, як я, багато». Метою заходу було знайомство з митцями та експертами культури, але окрім другорядних цілей, були і основні. Пріоритетним завданням є збір коштів на придбання гамотерапевтичного пристрою для Житомирського онкологічного диспансеру. Фестиваль був розділений на декілька зон, де розміщувались різні арт-виставки та мистецькі проекти. Відвідувачі могли не тільки подивитися, але й придбати хендмейд-вироби. Так, загалом сам фестиваль, він, в принципі, для Житомира потрібен, і такі заходи вони також необхідні для того, щоб якось розвивати людей, щоб вона суміщала і вуличну їжу, якийсь фестивальний підхід і, звичайно, арт. Організатори виставки зазначили, що за два дні фестивалю було зібрано близько 10 тисяч гривень. За словами благодійників, їх очікування не виправдались, так як ціна гамотерапевтичного пристрою перевищує шестизначні цифри. Ольга Багінська, Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.